Перекрили рух та палять шини. У Каталонії знову протести. Демонстранти вогнем заблокували дорогу у Жироні. Акцію влаштували профспілки і організації, які борються за незалежність Каталонії. Це частина загального страйку проти іспанської влади. Він набрав нових обертів із початком судових процесів над каталонськими лідерами, що виступали за відокремлення від Іспанії. Протестувальники цього разу вийшли з офіційними вимогами скоротити робочий тиждень до 35 годин і підвищити мінімальну зарплату у Каталонії до 1200 євро.